Господь з вами І з Духом Твоїм. Читання святого Євангелія від Йоанна. Слава тобі, Господи. Того часу, підвівши очі до неба, Ісус молився і казав: Отче святий, збережи їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав. Щоби були одне, як і ми. Коли я був з ними, я оберігав їх у твоє ім'я, тих, кого ти мені дав, і я їх зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина погибелі, що безповнилося писання. Нині ж до Тебе я іду, і кажу це не у світі. Щоб вони мали радість, виповнену в них. Я дав їм Твоє Слово та світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я, не від світу. Не благаю, щоб ти забрав їх від світу, але щоб зберіг їх від лукавого. Вони не від світу. Як і я не від світу, освяти їх в істині. Слово Твоє то істина. Як Ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. За них я посвячую себе, щоб і вони були освячені в істині. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри. Сьогодні розпочинається місяць червень, з цього виникає багато е, різних рефлексій, е, тому що для нас, для католиків, місяць червень це місяць Ісусового серця. Сьогодні маю орнат, одяг. Червоного кольору. І тому, що сьогодні маємо спомин мученика Юстина, зараз прочитаю його біографію. Але також тому, що зараз починається цей місяць червень, і важливо про це собі пам'ятати, що зараз місяць червень. Але світ намагається представити цей місяць теж іншим, і про це слід пам'ятати. Взагалі, ми, як християни, повинні бути людьми, які мають бути мудрими людьми, мудрими, здоровомислячими, не такими людьми, які будуть десь там пурхати у фантазіях. Кілька днів тому у нас було інтерв'ю з єпископом Павлом Гончаруком, фрагмент цього інтерв'ю, з питанням про. Про емоції. Ну, зрештою, можете собі подивитися. І це ціле інтерв'ю, і той фрагмент на наших соцмережах. Ціле інтерв'ю є на Ютубі, на Фейсбуці, на сайті Кредо. Фрагмент є вирізаний на Тіктоці, на Фейсбуці, на Інстаграмі. Здається. Так от, можете подивитися, і там єпископ відповідаючи каже, що це фантазіори. І треба розуміти так, що християни, попри те, що ми віримо в ідеали, попри те, що ми йдемо до ідеалів, ми самі повинні бути реалістами. І цей реалізм повинен стосуватися багатьох сфер нашого життя. Цей реалізм повинен стосуватися нашого побутового життя, суспільного життя. Ми не повинні бути ідеалістами в тому плані, що е, видавати бажане за дійсне. Ми повинні бути реалістами. Ми повинні розуміти, що цей світ має свої закони. Ми повинні розуміти, що ніколи людина не втратить можливості ані заробити. Ніколи політик не втратить можливості представити себе краще, а свого опонента гірше. І не буде на перешкоді ні війна, ні втрата незалежності. Тому що людина залишається людиною. І ми з вами повинні бути реалістами і дивитися на ці речі. Так, ці речі є сумними. Але ми повинні бути реалістами і розуміти, що так це відбувається, тому що людина залишається людиною. І повинні навчитися ставитися до цього максимально спокійно, наскільки можна ставитися до цих речей спокійно, і не витрачати на це свій без перебільшення, дорогоцінний душевний ресурс, не витрачати його, не витрачати ці нерви лише настільки, наскільки це можливо. Ми повинні розуміти, що речі, які відбуваються у світі, завжди будуть противні Богові. Речі, які відбуваються, діються в світі. Це речі, які будуть завжди проти Бога. І хоч нам це неприємно слухати, нам це неприємно прийняти. Нам це неприємно. Але ми повинні розуміти, що так це є. Тобто, з одного боку, ми повинні це прийняти. В тому значенні, щоб не дивуватися, з іншого боку, е... маємо розуміти, що так це є, і інакше це не буде. І цих речей є дуже багато. Один з таких маркерів це мучеництво. Сьогодні згадуємо святого Юстина. Так до слова кажучи, що коли ви будете чути, я знаєте, зрештою не дуже пам'ятаю, чи це співак, чи то актор. Я. Точно не цікавився його біографією, просто ім'я це десь на слуху. Джастін Бібер. То ось цей саме Джастін і означає Юстин, що означає сьогоднішній мученик святий Юстин. Далі в... є така поштова фірма, така невеличка, здається, то якось там теж називається щось там, чи то Юст, чи то Джаст. Кому як подобається прочитати, мені здається, що все-таки джаз там обігрується слово. Так от, це походження від того ж самого Юстина. Так от, давайте зараз прочитаю біографію мученика святий Юстин, християнський філософ і апологет, походив з Самарії, прийняв християнство у 130 році. Відтоді його життя це навчання і захист християнської віри в Римі. У діалозі з євреєм Трифоном він показав, що Христос це істинний Месія, тому що в ньому збулися пророцтва Старого Завіту. У двох апологіях християнської віри, адресованих імператорам Антонію і Марку Аврелію, він доводив, що християни також є добрими громадянами. Описи обрядів хрещення та Євхаристії, що містяться у першій апології, є цінним свідченням життя церкви. У другому столітті. Святий Юстин загинув мученицькою смертю у 165 році у Римі. І, дорогі друзі, сьогодні згадуємо святого Юстина. І сьогодні ми з вами читаємо про те, що Ісус каже про мучеництво, про те, що нас, християн, світ ніколи не буде сприймати. Ще раз кажу: це неприємно, але це факт. Я дав їм Твоє Слово, Ісус молиться публічно перед апостолами, звертаючись до Бога Отця, молиться про них, перед ними і за них. Я дав їм Твоє Слово та світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Тобто, оскільки ми Христові, то нас світ буде ненавидіти так само, як і його зненавидів. І з одного боку хотілося б сказати, що ні час. Перших мучеників вже давно минув, це вже давно не актуально, це вже давно прийшло в сторінки історії, в сторінки різних там біографій, святих, цілих біографій, які так і називаються мартерологи, тобто життєписи святих так і називаються життєписи мучеників, бо переважно ті святі це були мученики, як правило. Але це не було в минулому, це є і зараз. Це буде в майбутньому, тому що всі ті, хто вибирають Христа, вибирають відкиди, відкидання від світу. Завжди світ буде ненавидіти тих, хто вибирають Христа. І так буде завжди. Сьогодні далеко йти не треба. На початку цієї проповіді я згадав, що зараз починається місяць червень, в якому ми з вами згадуємо, передусім. Серце Ісуса для нас, для католиків, це місяць серця Ісусового. але не для світу. Світ з усіх усюд, де лише можливо, буде говорити, що це місяць прайду. Ну і ні, йдеться абсолютно не про полювання левів чи вилігування левів, чи чим там леви займаються. Ну, словом, це абсолютно не про левів. Це місце, тобто, світ намагається представити місяць червень як місяць гомопарадів, що от, значить парад такий, значить, перемогли. Не знаю хто кого переміг. Видно, одні одних чи як там воно відбувається, і потрібно цим, звісно, тішитися. Бо це слово прайд воно теж е обігрується, поняття, що це гордість, бо потрібно бути гордим зі свого гріха. Потрібно не просто грішити, але й тішитися е зі свого гріха. А хто не буде зі мною тішитися з мого гріха, то тих потрібно якось затабрувати і, звісно ж, переслідувати. І з усіх усюд протягом цього місяця, вже багато років поспіль. Буде лісти ця Гедота, чи то Діснеївські мультфільми, чи то Діснеївські передачі, чи то фотобанки, чи то фоторедактори, чи то якась інша нагода десь пропхати всю цю ідеологію, це буде відбуватися всюди, і цього буде надзвичайно багато. З кожним роком цього стає все більше і більше. І з кожним роком ви можете мати будь-яку думку. Будь-яку, абсолютно будь-яку, тому що демократія. Але тільки не таку думку, що вам це не подобається. Бо в той момент, коли ви скажете, що вам це не подобається, ви будете тавруватися різними способами, тіньовими банами, різними цькуваннями, різними переслідуваннями. Тобто, ти можеш мати будь-яку думку, якщо ця думка збігається з думкою світу. Але якщо людина залишається християнином і каже, що ні, стоп, так не можна. То ця людина буде переслідувана. Чому? Тому що вона не від світу. Тому що Ісус каже: світ їх зненавидів, бо вони не від світу. Якщо християнин на собі не відчуває ненависті, це означає, що його вже поглинув світ. Що він почав говорити ті самі фрази, що ну не все так однозначно, ну, не саме це є найбільшою проблемою, є ще більші проблеми, звісно, є ще більші проблеми. Сьогодні, 1 червня. Традиційно це день захисту дітей. Звісно, сьогодні варто згадати тих дітей, які в нас, в Україні, під час цієї війни були вбиті, покалічені, зґвалтовані фізично і психічно. І таких дітей на превеликий жаль це вже сотні на превеликий жаль. Але разом з тим всім ми далі з вами продовжуємо жити в ментальності, що називається абортивною ментальністю. Тільки хто-небудь заїкнеться десь про аборти, тільки хто-небудь заїкнеться, що це вбивство, така людина буде таврована, буде переслідувана різними і багатьма способами, і ніхто не втратить такої можливості, щоб цю людину не затаврувати і якось не попереслідувати. Але ж має бути можливість висловлення будь-якої реальності, адже цей світ різноманітний. А ні, це вже не підходить. Різноманітність до цього вже не пасує. Вона працює тільки в деяких випадках. І так, дорогі друзі, ми з вами, як християни, повинні бути перед усім реалістами. Нам буде неприємно в багатьох випадках, в суспільних, в політичних, в економічних випадках, в релігійному випадку нам буде дуже часто неприємно. Це правда. І нам потрібно просто-напросто розуміти, що так це є. Не потрібно дивуватися, не потрібно махнути рукою. Потрібно розуміти, що це наслідок того, що ми йдемо за Христом. Раз ми йдемо за Ним, значить, так як Його світ зненавидів, так і нас буде світ ненавидіти. І завжди, в кожного християнина, на шальках Терезів буде стояти вибір. Або я йду за світом, і мене всі люблять. Або я йду за Христом. Мене любить Христос, але світ мене ненавидить. Такою є реальність. Одне і друге не, не вдасться втримати. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми отримуємо дуже сильне і міцне слово, до якого варто повертатися. Світ їх зненавидів, бо вони не від світу. Як і я не від світу. Якщо ми відчуваємо ненависть світу, це означає, що ми Христові. Якщо в нас немає проблем зі світом, це означає, що ми від світу.